Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Батьківщина у вигнанні. Під такою назвою в обласній науковій бібліотеці відкрилася фотовиставка про життя кримських переселенців. Автор робіт – фотограф-документаліст Анастасія Власова. Її світлини розповідають історії кількох родин, котрі після анексії півострова переїхали до Західної України. Тетяна Ворожцова розкаже більше. Мандрівна фотовиставка, яку відкрили в обласній науковій бібліотеці, розповідає про життя кримських татар після анексії півострова. На світлинах – сім'ї, які переїхали до Західної України. Роботи привертають увагу своєю актуальністю, вважає переселенка з Донбасу Анастасія Чеглакова. За эти 4 года я сама как переселенец общалась со многими людьми, в том числе и с крымчанами. И они говорят в один голос о том, что те события, которые случились, заставили их задуматься о своей национальной идентичности. То есть все люди приходят к этому по-разному, и это очень такие живые, трепетные моменты для каждого. И эта выставка – это одна из тех капель, которые вот рождают вот эту вот реку своей национальной свідомості. Авторка експозиції – фотограф-документаліст Анастасія Власова. У своєму відеопосланні до відвідувачів каже, над проєктом розпочала працювати у 2015 році. Загальна ідея була в тому, щоб показати людям, що можна не лише шукати перепони один між одним, якісь відмінності, які нас розрізняють, а можна будувати мости між різними громадами, і тим самим можна одну культуру збагачувати іншою і знаходити нових друзів, знаходити нових цікавих людей, особистостей. Один із відвідувачів виставки, хмельницький фотограф Анатолій Іванов, каже, його світлини вразили емоційністю. Злободнєна тема, особливо для мене, як я із Крима сам теж. Анастасія Власова, от вона там вже має кілька наград міжнародних, і мені просто як фотографу цікаво, ну, який рівень роботи, відповідно, як виглядять її произведення. Щоб отримати якісь емоції, є два пути – це чувства і разом. Тут більше вони йдуть через разом все-таки. Виставка «Батьківщина у вигнанні» діятиме в обласній науковій бібліотеці до 28 березня. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. На відсутність санкціонованого кладовища для тварин нарікають хмельницькі зоозахисники та власники чотирилапих. Кажуть, через його відсутність домашніх улюбленців доводиться ховати у парках, лісосмугах та на околицях обласного центру. Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок пояснює, облаштувати кладовище для тварин комунальники не проти, але для цього немає вільної землі. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста і управління житлово-комунального господарства своїх пропозицій звернулося до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ. Більше про це розкаже моя колега Наталія Сідова у наступних інформаційних випусках. До сторіччя випуску паперової гривні працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж підготували тематичну виставку. Відвідувачам пропонують ознайомитися з копією київської гривні, купюрами 1918-1919 років та меджибіжськими бонами. Як розповів директор заповідника Олег Погорілець, серед цікавинок – одна гривня 1995 року випуску та 5 гривень 2017-го, на якій зображена замкова церква Меджибіжської твердини. Є і історичний аспект, як виглядали гривні, наприклад, в 10 столітті, в 12 столітті, про те, як виглядали ці гривни в 1918 році, як виглядала купюра наша, яка була, наприклад, надрукована гривня вже в 1995 році. І самою найновішою гривнею це є монета в 5 гривень, яка присвячена 80-річчю Хмельницької області, але на якій зображена замкова церква Меджибіжської фортеці. Ось така тяглість історії, там буквально чуть не 2000 років нашої грошової одиниці. Виставка буде тривати до закінчення місяця березня. Це всі новини на цю годину. Побачимось.